нове подорожчання. Ціни на косметику в Україні зростуть на 50%. І невпевненість дніпрянок, що готові платити більше. У нас росте все, окрім зарплати. Як будуть гроші, буду купувати, не будуть – не буду. Та чи дійсно зростуть ціни і чому? Про все поступово. А поки знайомтесь. Світлана. Вона вже 5 років б'юті-консультантка. Нині каже, базовий набір декоративної косметики коштує до 1000 гривень. Це туш для вій, помада та тональна основа. Для дівчини має значення вік. Тому якщо більш молодша дівчина, для неї буде це трохи не так затратно. Як уже зріла жінка, косметика для зрілих жінок, вона більш дорога. Тому що там компоненти самі по собі трохи відрізняються. Фахівчиня розповідає, зараз виробники косметики перелаштовуються на роботу за європейськими стандартами. Та в те, що це надто вплине на вартість товару, не вірить. Я вважаю, що на подорожчання косметики це не вплине. Це вплине на фільтрацію косметики, бо не кожна фірма відповідає стандартам. З кінця літа в Україні стандарти для косметики такі, як в Європі. Відтоді почав діяти новий технічний регламент. А за ним, кажуть юристи, зокрема, з'являються нові вимоги до складу, маркування та безпечності косметики. Правила стають більш жорсткі. Перелік заборонених речовин збільшується майже в 4 рази. Крім того, вводиться дворівнева оцінка кожного окремого інгредієнта та вже готового продукту. А те, що все безпечно, має підтверджувати документ та відповідальна особа, яку у компанії тепер обов'язково мають призначити. На перехід виробникам дають 2 роки, а порушникам загрожують штрафи. За перше порушення в разі виявлення невідповідності якогось інгредієнту або продукції в цілому, або якоїсь партії, або артикулу, передбачено штраф 51 тисяча гривень. Якщо такі, скажімо так, розповсюдження такої продукції завдало значної шкоди, то це може бути 102 тисячі гривень штрафу. Та чи вплине це на гаманці українців? І чи варто очікувати подорожчання? Запитуємо економіста. Я не вважаю, що подорожчання буде на рівні 50%. Це такий психологічний підхід до споживачів, щоб спочатку напугати, а потім, коли буде подорожчання там до 20%, усі з облегченням вздохнуть замість того, щоб ворчати. На менше здорожчання сподівається і Світлана, яка попри все хоче робити образи українок ще більш гарними. Краса врятує світ. Айміна Арнаут, Ілля Кононов та Руслан Герасименко. Open News. Телеканал «Відкритий».